Добрий вечір. В ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Катерина Максименко. Далі коротко про головні теми випуску. Миколаївська ТЕЦ планує вчасно розпочати опалювальний сезон. На Миколаївщині добігає кінця місячник добровільної здачі зброї. Виставка «Пташина елегія» розпочала свою роботу в бібліотеці імені Марка Кропивницького. Миколаївська теплоелектроцентраль подасть тепло вчасно. Про це у коментарі нашим кореспондентам розповів директор підприємства Юрій Кішко. У нас існує зараз тільки один дефект, де потребують земляні роботи. Вони будуть виконані до 30-го числа, до початку опалювального сезону. В першу чергу будуть подаватися тепло на об'єкти соціальної сфери, тобто садочки, лікарні, пологові будинки, ну і так далі. Потім житлові. Що стосується заповнення по часу, це займе 5-6, може 7 днів. Приватне акціонерне товариство «Миколаївська теплоелектроцентраль» обслуговує три райони міста – Центральний, Заводський та Інгульський. Юрій Кішко говорить, це близько 40% споживачів або 39 тисяч абонентів міста. Зараз співробітники ТЕЦ займаються усуненням одного дефекта. Дефекти відбуваються при заповненні, це добре, мусю пояснити, це фізичний процес. Просто-напросто, коли йде теплий носій, розширюється труба. І, звісно, відбуваються фізичні процеси розширення металу, від нагрівання. Скільки буде в цьому році, нам ще невідомо. Я сподіваюся, дуже хотілося б, щоб обійшлося без них. Але якщо таке буде відбуватися, ми обов'язково повідомлятиму будемо, і засоби масової інформації обов'язково будуть про то знати. Дефекти станом на 29 жовтня працівники Миколаївської теплоелектроцентралі ліквідовують на розі вулиць 11-ї повздовжній та 3-ї лінії. Нагадаємо, ТЕЦ 1 жовтня в Миколаїві має розпочатись опалювальний сезон. Про це стало відомо під час апаратної наради у міськвиконкомі, яка відбулася 28 жовтня. Олександр Грей, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Миколаївська область повністю забезпечена як вакцинами від дифтерії, так і ліками на випадок захворювання громадян. Про це журналістам Суспільного сказала головна лікарка Миколаївської обласної інфекційної лікарні Світлана Федорова. По Україні, на жаль, зареєстровано. От сьогодні на ранок вже по Україні 20 випадків зареєстровано на дифтерію. На Миколаївщині не зареєстровано. Дуже прицільно зараз слідкуються. Всі лікарі вже пройшли, ще доповнено ми провели всі заняття. Тому до кожної ангіни дуже з розумінням, дуже ставляться лікарі, так це настороженість проявляють. Якщо у людини немає часу або грошей, або ще чогось, щоб йти перевіряти імунітет, але вона не пам'ятає, чи вона щеплена, дуже доцільно піти до сімейного лікаря. У нас в області в наявності є вакцина, вона безкоштовна. Отримали централізовану сироватку. Тобі ж у нас є і щеплення, щоб не допустити, є вакцини, але у нас в стаціонарі є сироватка, яка буде вводитися, якщо, не дай Боже, буде така людина. Є окремі бокси, це палати, де лікуються хворі на такі особливі, такі, да, небезпечні хвороби. Сьогодні Верховна Рада України в першому читанні підтримала законопроєкт про надання статусу і соціальних гарантій окремим особам з числа учасників антитерористичної операції, зокрема добровольцям. Ініціаторами документу стали депутати з партії «Слуга народу», «Голос» та «Батьківщина». Підтримали законопроєкт 318 народних обранців. Миколаївець Ілля Зелінський – доброволець, воював під Широкіним у складі полку «Азов». Засновник спілки військових добровольців говорить про переваги законопроєкту. Статус добровольцем безпосередньо потрібен, тому що, перш за все, доброволець може мати соціальні пільги згідно цього статусу. Річ йде про тих добровольців, які воювали в неофіційно зареєстрованих батальйонах, не при структурах МВС і ЗСУ. Власне, в нас таких безліч, ми проводили моніторинг по Миколаївській області, тільки близько 300. І, в принципі, з того, що ми встигли прочитати, зараз досить нормальна система буде діяти в тому сенсі, що доброволець буде визнаватись, якщо він пробув там, в принципі, більше місяця. Правильна практика, тому що вона одразу
відсіче тих, хто був, ну, займався, скажімо так, військовим туризмом, їздив туди на сафарі, а зараз спробує там якусь індульгенцію собі через ці питання пробити. Законопроект 2045-1 пропонує надати статус учасника бойових дій добровольцям, які добровольно захищали незалежність, суверенітет України, і тим, хто приймав участь у бойових діях більше ніж 30 днів. Проектом також пропонується не поширювати статус учасника бойових дій на осіб, які залучалися та брали безпосередню участь у забезпеченні проведення антитерористичної операції. «293 одиниці різноманітної зброї під час місячника добровільної здачі принесли до відділів поліції громадяни в Миколаївській області. Що з незареєстрованими предметами роблять потім, дізнавались Олександр Гордієнко та Юлія Філімон. Незареєстровані рушниці, пістолети, ножі, засоби для відстрілу гумових куль тощо. Все це під час місячника можна здати і уникнути кримінальної відповідальності. Старший інспектор з контролю за обігом зброї Заводського відділу поліції Олександр Кормілін розповідає, що саме принесли громадяни. Дві одиниці нарізної зброї армійського зразка та близько 50 одиниць гладкоствольної зброї, яка також не перебувала на обліку в підрозділах дозвільної системи. Також було здано близько 400 набоїв різного калібру до різноманітних видів зброї. Зброя, боєприпаси та інші предмети можуть дістатися людині у спадок. Їх знаходять на вулиці, купують в інтернеті. Те, що приносять під час місячника, до відділів поліції відправляють криміналістам на експертизу. До науково-дослідного експертно-криміналістичного центру. Вона досліджується, також відстрілюються кулі і гільзи, вони потрапляють до сектору балістичного обліку, де ми зараз знаходимося. Для перевірки, можливо, за цією зброєю було скоєно злочин, а потім її викинули, підкинули або питалися знищити. Відстріл проводять у спеціальному гідравлічному кулеуловлювачі. Перевіряють на збіг у місцевій та всеукраїнській гільзотеці на спеціальному комплексному обладнанні «Балскан». Якщо є збіг згідно наказу 390 МВС України, повідомляється слідчий територіального підрозділу. Йому надається інформація про збіг з конкретним злочином, і слідчі приймають рішення. Якщо зброя чиста, людина, яка її принесла, може її зареєструвати. Якщо такого бажання немає, зброю утилізують на заводі у спеціальній печі. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв. В Миколаєві сьогодні ветеринари товариства з обмеженою відповідальністю «Чотири лапи» розпочали стерилізувати безпритульних тварин. Працюватимуть протягом 2 тижнів. Ірина Павліченко працює на ринку «Колос». З інтернету дізналася, що організація «Чотири лапи» працюватиме в Миколаєві. Попросила фахівців прищепити і стерилізувати собаку, яка нещодавно прибилася. Ця з'явилася нещодавно, напевно, хтось підкинув. І оскільки вона не стерилізована, я дізналася, що приїжджає клуб «Чотири лапи». Зробила заявку, хлопці приїхали, простерилізують, і вона буде жити далі. Не буде приводити цуценят. Не буде безпритульних, непотрібних тварин в нашому місті. У всякому випадку їх буде менше. Ігор Коваль працює в організації «Чотири лапи» 4 роки. Займається відловлюванням безпритульних собак. Нам показують, які бездомні собаки, які з них ручні, які ловляться анестезії. Ну, це по-різному відбувається завжди, цей процес відлову. Звісно, ручних взяли на ручки, посадили в клітку, а тих, що потрібно анестезії, стріляємо з духової трубки анестезії, і вони засинають, ми їх в кліточку ложимо. Після відловлювання собак відвозять до комунального підприємства «Центр захисту тварин». Тут є операційна, де відбувається процес стерилізації. В операційній 2 ветеринари. Так, стерилізація собачки. Я зараз асистую, набираю укол, антибіотики, вітаміни протизапальні і обов'язково вакцина від скарлі. Олена Сушко, адміністраторка фонду «Чотири лапи», говорить, до Миколаєва приїхали вдруге. Ми щодня отримуємо заявки від жителів міста про те, де знаходяться безпритульні тварини. Вони телефонують на наш офісний номер телефону, і у нас є ловці, які виїжджають по цим заявкам. Іноді вони виїжджають з волонтерами, які знають місто краще, ніж наші ловці, і можуть показати адресу. Іноді виїжджають самі. Проводиться попередній огляд ветеринарним лікарем 4 лап, і далі вже проводиться безпосередньо сама операція.
по стерилізації тварини. Також проводимо вакцинацію від сказу та ідентифікацію, а саме чіпування, кліпсування тварини блакитною кліпсою, яка має оригінальний номер, і цей номер не повторюється в жодної собаки, стерилізованої нами в Україні. За півтори години співробітники фонду «Чотири лапи» відловили 4 безпритульні собаки. В першу чергу звертають увагу на тварин, які оселилися на території дитячих садочків та лікарень, говорить Олена Бардан, голова зоохисної організації «Фенікс». Зараз ми їздимо і реально знайти місце, де дуже велике скупчення собак, дуже важко, тому що насправді от тут одну собачку, там одну, там дві, і отак по одній, по дві, по три ми збираємо. Директор комунального підприємства Олександр Голобродський говорить, з фондом «Чотири лапи» вони 2 роки плідно співпрацюють. Їм надані всі необхідні приміщення, доступ на територію комунального підприємства. Ну, в принципі, вся допомога з нашого боку надається. Тобто там допомога в доставці тварин, там, в розміщенні їх, в якомусь там прибиранні чи щось таке. Це ті зоозахисники, з якими можна плідно працювати. Собак, яких стерилізують фахівці «Чотири лапи», вони відловлюють самостійно. Це виключно самиці. Оперують одночасно на 2 столах. Загалом протягом 2 днів з вулиці вилучили 30 тварин. Після операції вони добу перебуватимуть під наглядом, а потім їх переведуть до звичайного ареалу. Ніна Булах, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Сови, чеки та пиганки у фотографіях та живописних полотнах. У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького сьогодні відкрилась виставка «Пташина елегія». В цій експозиції 7 полотен Ірини Чайки. На деяких з них у правому нижньому кутку намальована червона книжечка. Художниця каже, так вона позначила роботи, де зображені птахи, внесені до Червоної книги України. Ззаді мене картина «Пиганка». Вона розповідає глядачу історію цієї качки, пиганки, яка своїх діточок вирощує у покинутих лисячих норах, а потім веде її годуватися у Велике море. Картина і має таку назву «Заплив Велике море». І наша, вона трохи філософська ця картина, задача кожного батька – навчити дітей життю у Великому морі. Ось така історія цієї роботи. Ірина Гузій виставила 4 фото. Птахів, зображених на них, фотографував в Іспанії. Наприклад, ця чапля, так, вона знята у місці, від, де Колумб відходив в свій похід, да, відкривати Америку. Це місто Вегва. Олексій Шаповалов прийшов на виставку з родиною. Чоловік ділиться враженнями від робіт. Там є фотографія сови. Там є фотографія сови, дуже гарно так вийшло. Сова сама по собі виглядає дуже розумною. А там ще в такий ракурс потрапили, що дуже сподобалося. Ігор Гармашов прийшов на виставку за запрошенням знайомої. Виставка замечательна, безспорно. Виставка чудова, безперечно чудова. А мені найбільше сподобалися 2 фотографії. Це портрет лебедя і портрет сови. Лебідь – це символ європейської природи. У Європі вважається ганьбою вбити цього птаха. А сова – це символ мудрості, очі у неї людські. Тому мені найбільше сподобалися портрети саме цих птахів. В експозиції 7 полотен Ірини Чайки та 20 фотографій Анастасії Фастовець та Ірини Гузій. Вони їх зробили протягом останніх 2 років. Тему експозиції «Птахи» обрали тому, що їм подобається спостерігати за життям птахів. Пташину елегію відвідувачі можуть побачити протягом жовтня-листопада у Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького. Олександр Грець, Сергій Куроп'ятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Це була остання новина випуску. Бажаю вам вдалого завершення вечора та до нових зустрічей в ефірі.